Вітаю, шановні пані та панове, на телеканалі РТБ. Знову міні-футбол. До вашої уваги матч 23-го туру чемпіонату української екстраліги, в якому рівненський кардинал приймає чемпіона, діючого чемпіона нашої країни, Івано-Франківський ураган. Наша команда розпочинає гру. Ворота нашої команди ліворуч, ворота урагана праворуч. Кардинал вийшов на цю гру в зелених футболках, в білих трусах. І наші гості, команда «Ураган», у таких малиновій формі, малинові футболки, труси і гетри теж малинові. Отож, розпочнемо зі складів команд, зі стартових четвірок наших гостей. Назву спочатку на воротах Кирило Ципун. Крім нього також знаходиться 7-й номер Андрій Сімко, 11-й Валентин Свілих, 19-й Роман Ярий та 22-й Максим Павлюк. Українська четвірка стартова, адже, нагадаю, команда «Ураган» відома тим, що тут грає чимало бразильців, але бразильців у старті немає. І старт рівнян. Зараз атакував Андрій Паршиков, капітан нашої команди. Крім нього на майданчику граючий тренер Сергій Піддубний, Олександр Бондар, а також Олександр Басіч. Дещо незвичний, несподіваний до певної міри вихід ось у цій стартовій четвірці Олександра Басіча. Він взагалі грає в другій четвірці, але це вимушена така міра. Ну і на воротах у нас Андрій Пітуля, адже чимало травмованих, зі серйозними проблемами зіштовхнувся Сергій Піддубний перед цією грою. Дуже багато травмованих. До травмованого Віталія Танського, вже давно травмованого, додалися ще Мар'ян Маринюк. Саме Маринюка ось у стартовій четвірці замінив Басіч, а також Юрій Когут. І мають пошкодження також Віталій Денюшкін та Дмитро Ситник. Щоправда, і Денюшкін, і Ситник є в заявці, але ну, наскільки вони повноцінно зможуть захищати честь своєї команди сьогодні, ну не знаю. Ситника був перелом пальця на руці і на правій руці. Зараз він так щільно, це все замотана в нього рука там. Але знову, це досить небезпечно, адже будь-яке падіння може призвести до серйозного ускладнення. І тому, якщо і вийде сьогодні грати Ситник, я думаю, вийде, адже вибір невеликий у Сергія Піддубного, то десь все ж таки з певною перестраховкою гратиме. Ну і Віталій Денюшко також такий дає знати про себе рецидив, в нього був перелом ноги, і після цього перелому певні такі теж ускладнення з'явилися у нашого голкіпера. І в воротах Андрій Пітуля. Власне, два рівних воротарі, але все ж таки Денюшкін, яку має перевагу над Пітулею, що він дуже добре може грати в полі, підключатися, якщо треба. Ну, це такий плюс. Зараз, дивись, готується бразильська четвірка у складі «Урагана» вийти на майданчик. Там Сержао, це велетень бразильський, розказує своїм партнерам, як треба діяти. І зараз був досить непоганий момент в Олександра Бондаря. До речі, це вже другий удар у Олександра протягом цих півтори хвилини, які зіграли команди. Разом з Сержао на майданчику з'являться Євген Валенко, 14-й номер Леандріньо, і також третій номер Каріліньос. Ну, власне, Валенко, він єдиний не бразилець в цій четвірці. Зараз непоганий пас йшов на Володимира Сондака. Він з'явився ось у цій першій четвірці. Не встиг Володимир. Зараз лежачи боровся Андрій Паршиков. Судді все ж таки сказав, що можна грати. До речі, про суддів я їх не назвав. А от пішов м'яч зараз від Романа Ярого, капітана. Романа Ярого, грався «Урагана», він не капітан. Капітан Роман Кіндратів. Так от, суддів я не назвав, і гру обслуговують сьогодні В'ячеслав Дараган з Києва і Сергій Дребужан з Мукачева. Інспектор зустрічі Володимир Кап'як з Одеси і делегат Олександр Соломонко зі Львова. Також варто згадати про тренерів. Нашого тренера я вже назвав, це Сергій Піддубний, він граючий тренер, і тренер гостей Сергій Гупаленко. Ще раз повторюся, що команда «Ураган» є діючим чемпіоном України. В нинішньому сезоні не все так добре складається в «Урагана». Команда, якщо й може претендувати, це максимум на бронзові медалі. Але в минулому сезоні «Ураган» був неперевершений. Він виграв і чемпіонат, і суперкубок. Ще й на додачу. У нас все ще залишається перша четвірка на майданчику. До Піддубного, Паршикова та Бондаря, щоправда, замість Басіча додався Сондак. Ну, подивимося, як зараз буде взагалі будувати склад своєї команди
Сергій Піддубний. Можливо, тут не буде класичних дві четвірки, коли одна четвірка замінює іншу. Адже, як я вже сказав, є серйозні кадрові проблеми у нашої команди. Фактично троє гравців, основних гравців, це Когут, Маринюк та Танський, не можуть сьогодні допомогти. Ще раніше, я нагадаю, травмувався Павло Дармовіс. Зараз Соник добре обіграв Ярого, пробиває Володимир. Удар був дальній, але такий досить небезпечний. Підскочив м'яч перед Кирилом Ципуном. І можливо, якби м'яч летів ось у дальній кут воріт, і міг бути гол. Але м'яч пролетів повз ворота, і тому гола, звісно, не було. Ну, нібито непогано розпочали ці перші хвилини кардиналівці. Відзахищалися вони проти першої четвірки. Ось з'явилася вже друга бразильська четвірка у Урагана. Ну, ось як зіграє наша стартова четвірка проти бразильців. Івано-Франківський, Карліньос, Воленко. Це, до речі, єдиний не бразилець, як я вже сказав. І фіксує суддя порушення правил. Одразу два фоли. Так, там було порушення кілька секунд до цього проти Карліньоса. Тоді судді промовчали, але я вже сподівався, що, можливо, вони пропустили цей фол, але як бачимо, не пропустили. Одразу два фоли з'явилися вже в пасиві нашої команди. Воленко розіграє цей штрафний. Пашико перехоплення. Зараз з'явився Тарас Прислупський. Замість Сергія Піддубного, Прислупський порушує право. Ну, це так дуже нікуди вже не годиться. Зіграно лише 4 хвилини, а в кардинала вже 3 фоли. Такими темпами, звісно, що не встигли вчасно провести м'яч бразильці. І суддя віддав м'яч нашій команді. Там потім таки не була невеличка штовханина між Бондарем та Сержиньо. І тепер небезпечно вже біля наших воріт. Леардіньо пробивав. Значить, досвідчені оці бразильці, які приїхали до нас. Леардіньо, який стільки що пробував, 76-го року народження. Сержао 79-го. Карліньос теж 79-го. Всі гравці, яким так вже нормально за 30. Пограли вони. Нагадаю, Сержао є гравцем збірної Азербайджану. Не дивуйтеся, хоча він і бразилець, але за збірну Бразилії там така настільки сильна конкуренція, що деякі гравці розуміють, що шансів потрапити і грати за свою рідну збірну у них немає, і тому вони погоджуються грати за інші команди. Ну, знову повернувся Сергій Піддубний, замінив він Андрія Паршика. Отак от ланцюжком проводить заміни Сергій Піддубний. Не четвірками, а по одному гравцю замінюється. Зараз Бондар добре зіграв на перехоплення і ледве-лебре. Зараз Бондар з Піддубною там не вийшли в атаку. І що там? Якісь такі гучні вигуки з боку Івано-Франківців. Ну, напевно, вони вважають, що м'яч залишив майже майданчика від гравця кардинала, але все-таки нам віддав м'яч суддя. Не зрозумів десь Басіч Бондаря. Два Олександра не порозумілися. І вже зараз знову атакує Ураган. Ну, верніше сказати, знову атакує, це буде занадто. Адже поки що протягом усіх 5 хвилин, що зіграно, більше атакує кардинал. А якщо говорити про удари, то десь 3 удари вже були в нашій команді і лише один Ураган. Але це зовсім нічого не значить. Ураган, особливо ця друга бразильська четвірка, це як пружина. Вони стискаються, щоб потім за секунду випрямитись і провести кінжальну атаку. Сондак там дуже накрутив Сондак Валенка і пробив поперечину. Це вже справжній момент. Добре зіграв у попередньому епізоді Володимир Сондак. До речі, це вже його не перша такі вдалі дії у цьому матчі. Було кілька хвилин тому ось на іншому флангу. Обіграв один в один Сондак свого суперника. Бере гру на себе Володимир. Ну, власне, ось зараз ті обставини, які склалися в кардиналі, це гарний привід для гравців, які не дуже часто виходять на майданчик себе проявити.
І це і Сондика, і Басіча стосується. Ну і, звісно, гравців, які зараз на лаві запасних, це Тарас Прислупський, Володимир Курчок, Володимир Гайдук. Щоправда, я сказав про Володимира Гайдука, але я його не бачу у заявці на цей матч. Але в будь-якому разі травми основних гравців дають шанс гравцям, тим гравцям, які не часто виходять на майданчик. Бондар пробив. І зараз який був пас Бондаря на Басіча. Ну Басіч віддавав далі на Сондик. Це, як на мене, це вже зайвий був пас. Треба було самому бити поворот Басіча. Можливо, не дуже з правою, лівою ногою добре може пробити Басіч. Тому він право підставляв ногу свою. Ну, якби міг пробити лівою, то могло бути дуже гостро. Сержао. Ну, щось дуже вже хитре Леандріньо зробив десь. Можливо, він хотів за камірець закинути пітулі, хоча там, власне, шансів було для цього небагато. І замінює свою другу четвірку Сергій Гупаленко. Знову повертається перша четвірка. Першим виходить на майданчик Валентин Цвілих. Рветься він в бій. Це один з найкращих бомбардирів Івано-Франківського клубу. Якщо говорити про результативність у нинішньому чемпіонаті, то лідер атаки – це Сержао, 14 голів в нього забито, а Цвілих та Валенка по 12. Ось найбільше цих гравців треба остерігатися у захисті нашій команді. Ну, я думаю, це все чудово знають гравці Кардиналу, адже це вже четверте коло нині в екстралізі і вже три поєдинки позаду між цими командами. На жаль, усі три поєдинки Кардинал програв, але все-таки тенденція така не така вже й погана. Про неї, можливо, трішки згодом. А зараз атакує Сімка з Цвілих. Там розпасовували піддубне перехоплення. Обводить Павлюка піддубне, але все-таки м'яч відскакує в кут. І далі вже Цвілих підстраховує свого партнера. Непогана могла бути контратака. Так от, у першому колі в Івано-Франківську наша команда програла 7-2, ну 2-7, вірніше. Потім у Рівному була поразка 2-4. І в третьому колі у знову Івано-Франківська 1-2 поразка була нашої команди. Тобто, як бачимо, тенденція така позитивна. І хочеться вірити, що незважаючи на усі проблеми зі складом, Кардинал сьогодні зможе ще краще і все-таки продовжити цю тенденцію. І що там? Ярий на підлозі. Судді показують, що все було в межах правил. Ярий потім говорить Сондоку: ну що ж ти так граєш необережно? Сондок каже: а що є? Я нічого. Такий приблизний діалог. У нас Паршиков, Піддубний, Сондак та Бондар знаходяться. Власне, на ось цих гравців, насамперед Паршиков, Піддубний та Бондар, я так розумію, сьогодні ляже весь основний тягар у цьому матчі. Скільки я розумію, на сьогодні буде грати перша четвірка і все. З невеличкі модифікації першої четвірки. Ми будемо бачити, як такої другої четвірки навіть сьогодні і не буде. Ну, власне, хто її може скласти? Це Сондак, Басіч, навіть третього-четвертого гравця я не знаю, хто може до них приєднатися. Тим більше, зважаючи на... Ой-ой-ой, добре пройшов зараз Паршиков, але не зміг Басіч замкнути цю передачу. Зараз Бондар заробляє, що там, аут чи кутовий, тільки треба подбачити. Все ж таки аут показує суддя. Ні, кутовий. Обстрілює зараз рівняні вороти Кирила Цупуна. Точно Бондар прямим ударом з кутового вдарив по воротах. Потім Паршиков, ну, пробив, щоправда, вище воріт. Поки що, що можу сказати, 8 хвилин позаду. І мені Кардинал ці хвилини подобається. Навіть на ту скруту, яка виникла в нашої команди, рівняни виглядають досить так мобілізованими, не опустили руки. Можливо, дещо, ну, звісно, команди знають, суперники знають ситуацію один в одного, і Ураган безумовно знає, що робиться у Кардинала, які там проблеми є кадрові нашої команди. І тому, можливо, якийсь є елемент недооцінки. Ну, це ми з часом побачимо, але поки що протягом цих восьми, вже більш ніж восьми хвилин, гідно виглядає наша команда, грає гостріше, створює моменти. Ось був удар в поперечину від Володимира Сондака. Поки що Ураган нічим подібним похвалитися не може. Але це поки що грати ще і грати.
ще не зіграно чверті матчу. І тому говорити про щось поки що дуже рано. А ось зараз було небезпечно біля наших воріт. Сімка пробував. На щастя, не влучив. Там нібито контролював політ м'яча Андрій Пітуля, але хто його знає, якби м'яч потрапляв би в площину воріт, як би воно було. Ай-яй, який пас був зараз від Бондарина. Піддубно трішки-трішки не вистачило, можливо, швидкості польоту м'яча. І Роман Ярий встиг на перехопленні. Зараз наш кутовий. Помітно, вже в високому темпі проводять ці перші хвилини наша команда. І дещо втомилися гравці стартової четвірки. Бондар піддубний, Паршиков. Адже вони грають майже без замін. І зараз, наскільки я розумію, збирається звити на майданчик молодий Володимир Кручок. Наймолодший гравець нашої команди. 93-го року народження. Ну, принаймні, він стоїть так біля лінії. І що там? Відворіт. Так, відворіт. Гравці Урагана намагаються довести, що там м'яч когось торкнувся. І що має бути кутовий, але суддя показав все ж таки, що відворіт. Пресингує зараз Ураган. Не дає вільно виходити нашій команді, але піддубний з Басічем змогли розіграти. Що Сергій Піддубний втримує м'яч в грі. З гострого кута пробував Сергій. І тепер наша команда просить, тепер вже говорить, що там було торкання гравця, але все-таки судді показують, що ніякого торкання не було і треба аут вводити команді Ураган.